Пасажиропотік зріс. Львівський аеропорт подолав докризовий показник. За результатами діяльності міжнародного литовища «Львів» у липні авіаперевезеннями скористалося понад 250 тисяч пасажирів. А це більш ніж на 260% більше, ніж у липні торік. І навіть на 3% більше, ніж аналогічний період 2019-го. За попередній місяць тут виконали понад 2 тисячі рейсів. Найпопулярнішими напрямками за пасажиропотоком стали Анталія, Стамбул, Варшава, Бориспіль та Хургада. Загалом з початку року авіаперевезеннями скористалося майже 800 тисяч пасажирів.